13 листопада – Міжнародний день сліпих. Ця дата покликана вкотре привернути увагу до незрячих. Наприкінці 18 століття у Парижі відкрилась перша у світі школа для сліпих дітей. Ініціатором її став Валентин Гаюї – відомий педагог, який вперше придумав шрифт для сліпих. За книгами Валентина незрячі навчалися аж до 1829-го, коли вже інший француз Луї Брайль винайшов шрифт, що популярний і нині. Враховуючи титанічну роботу Гаюї, Всесвітня організація охорони здоров'я прийняла рішення щороку відзначати Міжнародний день сліпих у день народження французького педагога. До музики у Ганни Панової від народження. Жінка живе у темряві та, каже, відчуває барви життя на дотик. Народилась у Дніпрі, навчалась у Харківській школі для сліпих. Зараз працює на виробництві, де виготовляють оприскувачі. Разом з тим співає. На фестивалях у Дніпрі, в Україні, за кордоном. Робота така монотонна, але ж любу роботу треба виконувати з душею і з гарним настроєм. Без залишку зору люди все можуть робити самі, і готувати, і пекти, і себе повністю обслуговують. Якщо, може, хто думає, що ми такі нещасні, то це зовсім не так. У ТОЗ вже майже 70 років згуртовує слабозрячих та геть сліпих. Ледь не у всіх великих містах України є свій осередок товариства. На обліку Дніпропетровського 3 тисячі людей з інвалідністю позору. Тут проводять інформаційну роботу, розказують, які соціальні гарантії вони можуть отримати від держави, реабілітують на творчих вечорах та тематичних концертах. У кожному підрозділі є і своя бібліотека. Тут книги шрифтом Брайля. Їх незрячі читають на дотик. Вона ніколи не любила писати листи. Не тому, що не вміла, а просто вважала це марною тратою часу. Вчитися читати ось так, пальцями, довго, розказують у товаристві. Але якщо робити це змалечку, то вийде не довше, ніж вивчення звичайної азбуки. Сама букви Брайля складаються, поміщаються в 6 крапки. З цих 6 крапок можна зробити 72 різні композиції. І шрифтом Брайля можна писати і цифри, букви, ноти, математичні позначки, хімічні і різні символи. Наприклад, перша крапка – це буква А, перша, друга крапка – це буква Б, буква, наприклад, ось так – це буква С. Найчастіше допомога незрячому потрібна, щоб дізнатися номер автобусу, наступну зупинку або перетнути дорогу. Проте здебільшого людям з вадами зору потрібна допомога не перехожих, а держави. Починаючи з 22-го року, фінансування зовсім припиняється, і наша вся соціальна сфера залишається без фінансування. До депутатів наших обласної ради, щоб допомагали нашим закладам соціальної сфери. А до мешканців попрошу теж, коли ви не будьте байдужими, коли ви бачите незрячу людину, звичайно, підійдіть і запитайте, чи вам потрібна допомога. Та навіть якщо допомога не потрібна, завжди краще запропонувати. Підійдіть до незрячого і дайте зрозуміти, що ви звертаєтесь саме до нього. Наприклад, доторкніться до ліктя чи плеча. Крім цього, завжди звертайтесь до незрячого напряму. І якщо людина не бачить, це не означає, що вона не чує. Лада Донець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».